Сергій 2 роки тому виїхав з України за кордон. Там працює фітнес-тренером. В Києві у чоловіка залишилася двокімнатна квартира. Розповідає, за цей час накопичився борг за комунальні послуги. Платити я перестав десь з літа 2016 року. З того моменту набігло приблизно десь 55 тисяч гривень. Чому перестав платити за комуналку, Сергій пояснює так. Робота стала низькооплачуваною. Тобто, крім того, що ціни піднялися, у мене якось так склалося, що дохід різко зменшився. Борг українців за комунальні послуги становить 50 мільярдів гривень, розповідає експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Посилається на дані Держстату. Також називає повну суму заборгованості з урахуванням штрафів. Населення і промислові споживачі заборгували постачальникам енергетичних товарів і житлово-комунальних послуг понад 70 мільярдів гривень. Закон про житлово-комунальні послуги, ухвалений наприкінці 2017 року, набув чинності сьогодні. В ньому, зокрема, прописано, на заборгованість за комуналку буде нараховуватися пеня. Пеня визначається законом прямо в розмірі 0,01% за один день прострочки від суми заборгованості. Якщо борг за комунальні послуги становить 5 тисяч гривень, один день прострочення коштує 50 копійок, місяць – 15 гривень, три місяці – 45. Пеня не може бути більшою від самої суми заборгованості. Її можна не платити, якщо затримується заробітна плата або ж субсидія. Пеня не нараховується на старі борги, розповідає Альона Бабак. Їх вона радить реструктуризувати. Комунальні підприємства починають процес і заклик до реструктуризації старої заборгованості з кожним споживачем окремо. Звертайтесь до ваших абонентських відділів, тих підприємств, у яких у вас виник борг, і пропонуйте, що ви готові до договору реструктуризації заборгованості. Пеню нараховуватимуть за новими договорами, які споживачі від сьогодні мають укласти з постачальниками послуг. Вони дають мешканцям вибір, з якою компанією їх підписувати, каже Бабак. Власники квартир і нежитлових приміщень в багатоповерхових будинках самостійно зможуть вибирати собі, хто буде обслуговувати їхні будинки. Чи водоканал, чи теплоенерго, чи газовики, чи хтось інший буде обслуговувати їхні внутрішньобудинкові мережі. Договір з постачальником послуг від імені усіх мешканців може укласти ОСББ, або ж сусіди разом можуть підписати один колективний договір. Також власник квартири може окремо укласти індивідуальний договір.